очень доверяет моей работе, моему вкусу и не вмешивается. То есть это такой уровень, который невозможно встретить вообще даже на уровне президентов в бывших странах СНГ. Вот такое я только встречал. У кубинского лидера был фотограф-друг. У американских президентов иногда встречают тот же Пит Соуза, последний с Бараком Обамой. Но у него что было? Он говорил, я должен быть частью, как мебель, чтобы меня не видели, не слышали, и тогда я снимаю настоящее. У нас здесь чуть иначе. Я не мебель. Но при мне могут расслабиться, потому что на мою камеру не обращают внимания, я снимаю то настоящее. Осман унікальний фотограф, мені з ним дуже легко працюється. У нас напружені з ним інколи бувають стосунки. Колись він навіть звільнявся від мене, бо всі талановиті люди, вони особливі. Але Осман робить те, що увічнює і мою роботу, і головне людей. Тому що багато на цій фотографії не головний герой не Ляшко, а ті люди, з якими я спілкуюсь. І для мене це надзвичайно важливо. Тому що коли наші 50 політиків їдуть на молитовний сніданок в Америку, щоб попантуватися там і отримати фото із якимось там американським конгресменом, то для мене важливіше це фото з нашими людьми, з українцями. Осман заслужив наші щирі аплодисменти. Справжній фотограф ніколи не робить підробки. Я тут бачив Єфрема Лукацького, Володимира Струмковського, так? Вони вам підтвердять, справжній фотограф ніколи не робить постановки, тому що це обман. От Осман – справжній фотограф. І оце все натурально. Тому сила цієї фотографії в їхніх справжніх емоціях. У тому, що це реальне життя.